Останнім часом відбувалися такі потуги росіян, як і росіян, так і українців покинути територію півострова, територію Криму. Але от з вашої точки зору, наскільки швидко це може відбутися і наскільки ми близько, наші Збройні Сили України, до того, аби Крим покинули російські загарбники? Я би не хотів давати якихось оцінок. Тут найкраще, знову ж таки, зберігати спокій, вірити в наші Збройні Сили України. Я абсолютно в цьому плані довіряю нашому Генеральному штабу. Вони точно вирішать, як, в якій послідовності, коли буде найкращий момент для завдання тих чи інших контрнаступальних дій. Я можу тільки сказати і підтвердити від, нам, не знаю, від слів президента Буданова, це однозначно прийде. Ми про це заявляємо вже абсолютно на всіх площадках, і в цьому підтримуються наші міжнародні партнери, що ми йдемо звільняти до кордонів 91-го року. Крапка. І на цьому все, в принципі, сказано. Коли це буде, це виключно питання часу. Знову ж таки, для нас є великою цінністю життя наших воїнів. Ми не готові побіда любою ціною, побіда, там, не знаю, як дуже люблять на Росії, от, ставити певні дедлайни і так далі. Правда, не завжди в них вийшло ці дедлайни влізти. І нічого не знаю, мені треба до цієї. Скільки буде покладено, неважливо. Тому, насправді, тут потрібно тільки зберігати спокій і вірити в нашу перемогу. Я переконаний, що питання Криму, воно в деякому розумінні, з точки зору те, що я спілкуюся, це там, я точно би зараз не хотів виступати як військовий, якийсь експерт і так далі, але з тими військовими, з якими я спілкуюся, з точки зору там військової тактики і так далі, півострів, звичайно, буде звільняти навіть простіше, ніж материкову частину, тому що, ну, ми повинні розуміти, що ззаді буде їм надзвичайно важко. Як тільки ми зможемо підійти на відстань ураження, наприклад, тими самими хаймарсами, як це було в Херсоні, як ви пам'ятаєте, коли ми били по Дарівському мості, по Антонівському мості, то ми це саме зможемо зробити і з Керченським мостом. А відрізати постачання від них, повірте, паромами дуже сильно там не навозишся. Тому це буде питання, знову ж таки, питання, я навіть переконаний, що це може бути питання, знову ж таки, певних торгів, і вони там будуть сідати знову за стіл перемовин, просити і так далі. Ростиславе. Тому це виключно питання часу.